У Харкові понад 4 тисячі будинків мають підвали, які пристосовані для укриття населення на випадок надзвичайних ситуацій. Один з них розташований за адресою Плеханівська, 73. У випадку катастрофи в місті спрацює система сповіщення. При включенні системи оповіщення, подачі сигналу через електросирену «Увага всім», чоловік должен, скажімо так, смотреть місцеве телевидення, центральне телевидення, радіостанції, роботу радіостанції, або в інтернет-ресурси, що йому робити в даний момент. Підвали житлових будинків розраховані на короткострокове перебування громадян, пояснюють в управлінні. Він розраховує на, скажімо там, определенное время воздействия. Чрезвычайная ситуация, она там длится от нескольких минут до пару часов. И информация есть на подвалах, что должен иметь человек, который спускается в подвал. Там и документы, и воду, и питание, и детские вещи, там все эти моменты, и предметы гигиены определенные. В управлінні цивільного захисту зазначають, що підвали, пристосовані для укриття населення, обстежують регулярно. Починаючи з 2014 року, десь процентів 80 підвалів було приведено з 2014 року, коли почалися ті самі бойові дії на востокі України, були приведені в порядок. Вивезено там дуже багато мусора. Убрано эти самые остатки ненужной уже, скажем так, инженерной инфраструктуры, которая переделана уже по-новому. То есть работа проводится. Проте, зазначають у мерії, деякі підвали, призначені для укриття, мешканці використовують на власний розсуд. Підвали перепрофілюються жителями міста для собственних нужд, скажімо так, там создаються коморки, создаються там места для хранения овощей, велосипедов и так далее и тому подобное. То есть жителям это не запретишь, но тем не менее такие подвалы, они потихоньку их становятся все больше и больше, и они получаются непригодные для укрытия уже населения. У місті розташовані інформаційні таблички, з яких мешканці можуть дізнатися, де саме знаходиться укриття. В ЖЕКах і на 112, аварійної служби 112, є інформація. Каждый житель района может обратиться на службу 112 и узнать, где он проживает, вернее, называют адрес, где он проживает, и ему говорят, где адрес места укрытия. Також незабаром у місті запрацює інтерактивна карта з усіма місцями для укриття під час надзвичайної ситуації. Юлія Біла та Олександр Іванов, Харківські Ізвестія.